Людина, знайомством з якою пишаються. Ігор Герета. Величний, мужній, мудрий і водночас простий. Обожнював археологію, емоції виливав у віршах та переймався долею України. Вже 14-й день народження Ігоря Герети тернополяни відзначають без іменинника. Але в пам'яті кожного, хто знав його особисто чи розминувся у часі, постає образ особливої, харизматичної особистості. Людяність Ігоря Герети дивувала і дивує досі. За цю рису характеру слід дякувати батькам. Ігор Герета народжений у родині священника. Мати керувала церковним хором. Жили вони у Великій Березовиці, тут пан Ігор отримав середню освіту, закінчив Тернопільську музичну школу, далі – вищі студії історичного факультету Чернівецького державного університету. По закінченні працював на різних посадах. Часто його звільняли, але Ігор Герета завжди казав так. «Нехай мене знімають з посад, але з Герети мене ніхто не зніме». Надзвичайно добрий, надзвичайно уважний, все прощаючий завжди. І, ну, патріот, християнин, це те, що він у нас закладав дітей і хотів бачити внуках, хотів бачити, щоб Україна була такою. В нього навіть якийсь такий був, він казав, що, ну, як девіз, напевно, Бог і Україна. Все його виховання, його батьківське, родини зв'язане з його особистістю, яким він був, те старався передати нам. Я колись, як була молодша, то я не завжди все розуміла. Це треба своїм прикладом, це, власне, своїм прикладом виховував. Ігор Герета дійсно виховував. Насамперед тих, кого сприймав як власних дітей, з ким товаришував. Як йому не довіритись? Виглядав як людина-гора, високий і поважний. Як на пам'ятнику, встановленому на вулиці Івалова. А сьогодні, стоячи біля монументу і дивлячись йому в очі, знайомі згадують щирі і мудрі слова Ігоря Герети, друга і вчителя. Він відображає саме таку сутність Ігоря Петровича, людини з глибоким мисленням, такої глиби, таланту, мудрості. Те, що він при житті уособлював, він і сьогодні, ідучи по цій вулиці, він так само несе. Знову ж, тягнучи свою сумку, ідучи вперед, цілеспрямовано, великим кроком і ведучи за собою подумки, таким глобальним мисленням нас вперед. Ігор Петрович для мене був викладачем, другом, побратимом, просто товаришем. Людина, з якою багато-багато років прожив, пропрацював. І мені приємно, що в нас є ціле покоління, плеяда людей, котрі пам'ятають про нього і йдуть його настановами. З ним пов'язують відновлення музеїв, а також відновлення церкви на Тернопілі. Людина, котра пропрацювала більше як 40 років в краєзнавчому музеї, зробила унікальні речі для Тернопіля. Саме наш обов'язок – таких людей пам'ятати, а їхню працю примножувати. Пан Ігор Герета – це велика людина, яка увійшла в історію як не тільки мистецтвознавець, археолог, культурний, громадський, політичний діяч, але просто як людина-вчитель. Ігор Герета для нас – це якби відкривач в світі не тільки історії, а в світі самого життя. Як жити, як творити, що тільки завдяки своїй праці, своїми талантам можна чогось добитися. Він був не тільки велика людина, але він був простою, товариською. І він завжди з кожним розмовляв, як з приятелем, як з другом. От. І з великою пошаною. Це дуже, кажу, сьогодні дуже бракує, власне, таких людей. Я був учнем по житті, тому що та слава, що я його знаю від пеленок. У мене все життя пов'язано з Геретою, з його сім'єю, з його друзями. І ця людина мене вчила і думати, і сміятися, і співати, і футбол грати, і на нартах возитися, тому що дуже часто приїжджала він зі своєю сім'єю, з друзями до нас додому. І дуже гарно відпочивали. Його можна порівняти з Кресалом, який він запалив наші душі. І от історики, не тільки історики, взагалі, хто його знав, вони ним жили, вони його пам'ятали і хочуть творити в майбутньому для блага України, блага Тернополя, блага розвитку нас, як особистостей, і щоб звучало його ім'я.
для мене був вчителем. Найважливіше те, що він вчив, це він вчив об'єднувати людей. Він вчив те, що по великому рахунку треба виходити завжди за рамки якоїсь політики, за рамки вищих якихось інтересів, тому що у нього на першому плані була Україна, і неважливо, з якої ти партії, з якої ти віри, зрештою, навіть якої ти національності. Якщо в тебе в центрі центральної ідеології є Україна, значить ти повинен бути в цьому напрямку постійно рухатися. І саме це навчання, я вважаю, воно стало самим базовим і самим фундаментальним для того, щоб сформуватися і рухатися вперед в майбутнє. Тому що він ще десятки років тому завжди наголошував і повторював, що Україна – це велика країна, це єдина країна. Часом, якщо мені було якось незатишно у Львові, я їхав в Тернопіль. Так просто приїду, потім вийду от на цю вулицю, де зараз Ігор Бронзі стоїть, і зустрічаю Ігор. А далі ми вже вели якісь безкінечні розмови. Йшли до нього там в садочок, могли там цілу ніч просидіти з ним в розмовах. І мені бракує зараз Ігоря, як бракує багатьох моїх товаришів. Мені не сумно від того, а якщо і в мене є якась печаль, то це печаль світла. Бо я кажу, як то добре, що вони були. Ігор Герета був надзвичайно благородною людиною, інтелігентною, вишуканою і в той же час дуже скромною. Оце натхнення його, яке передається людям, доброзичливість, така працездатність підсилена. І вона передається кожному із нас, і я думаю, що ми будемо пам'ятати його тривалий час не тільки тому, що знайомі з ним були і що він хороша людина, а тому, що він нас заставляв працювати на користь нашої держави. Він був великим колекціонером. Але колекціонував не тільки книжки і рідкісні картини, він вмів колекціонувати емоції, вмів колекціонувати зустрічі з видатними і талановитими людьми. Навколо Ігоря Петровича завжди збиралося багато людей. Він мав талант закохуватися в людей, але самою більшою його цінністю була любов до дітей. Дійсно, саме завдяки старанням Ігоря Герети у Тернополі відкрили експериментальну школу мистецтв. Діти, що зараз там навчаються, поважають та шанують засновника, а головне – намагаються перейняти основні якості, яких завжди навчав Герета. Волелюбність і доброта до інших людей потрібно завжди ставитися з добром. Навіть якщо до тебе ставляться зі злом, потрібно відповідати добром. Добро вернеться сторицею, як кажуть. Більше товариські якості. Ну, зі всіма потрібно дружити. З ким би тобі потім не прийшлось працювати, все рівно, щоб про тебе людина добре думала, щоб перш за все бути людиною. Якщо Галичина і далі продовжує мати статус Пімонта українського відродження, то це саме завдяки таким людям, як він, які вже відійшовши в кращі світи, продовжують світити своєю науковим світлом і далі нам нашу дорогу до країни, про яку ми мріємо і про яку він мріяв. Я думаю, варто молоді задуматись над тим, що своє життя варто присвячувати таким діянням, які потім залишають дуже хороший напрямок для наслідування наступним поколінням. І Ігор Герета якраз був такою людиною, щоб молодь про нього згадувала. І все-таки ми зобов'язані, навіть я сказав, гордитися тим, що він є виходцем з Тернопільської області. Ігор Герета досліджував Тернопільщину різносторонньо. Він знав Тернопілля поетичне, культурне, політичне, а особливо Тернопілля історичне.
Археологічні розкопки Ігоря Герети – це особливі дослідження, які тепер зможе побачити весь світ. Адже друком вийшла монографія праць Герети-археолога «Чернелево-Руський могильник». Завдяки цій книзі, цій посмертній монографії, ці матеріали стануть доступними дослідникам. Матеріали могильника є унікальними в дуже багатьох відношеннях. І монографія – це є не тільки пошанування Ігоря Петровича як дослідника, як археолога, як тернополяна, але й важливим джерелом для подальших наукових досліджень і пошуків. А Ігор Герета дійсно вмів надихати на пошуки. Найперше – пошуки самого себе і вічні пошуки істини. Пам'ятаймо його мудрі слова, добрі вчинки, щирі повчання і снагу творити нове. Недооцінений Україною, зате великий на Тернопільщині. Ігор Герета.